На календарі 29 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 46 хвилин. Захід о 18 годині 38 хвилин. Місяць у Овні, йде 16-та місячна доба. За народним календарем 29 вересня вшановується пам'ять святої Євфимії Всехвальної. Якщо у цей день на вулиці можна побачити багато павутини, аж поки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і затяжною. Чим тепліше і сухіше буде на Євфимію, тим пізніше настане зима, а сильного холоду можна не боятися. А ось якою буде погода 29 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 29 вересня 2015 року у Миколаєві та області сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вітер північний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 764 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 43%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 15, плюс 16, а в день плюс 20, плюс 22 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 16, а в день плюс 22 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Будьте уважні до того, що вам будуть говорити сьогодні, але не обмежуйтесь лише сенсом сказаних слів. Багато чого сьогодні доведеться розуміти по інтонації і, можливо, міміці. Тілець. Сьогодні вам буде комфортніше далеко від суєти. Спокійно сидячи у кріслі, ви зможете обдумати і врахувати всі важливі дрібниці. Близнюки. Сьогодні вам не варто довіряти секрети, ви навряд чи зможете їх зберегти, як би ви не старалися. Будьте гранично щирі. Рак. Сьогодні найкращим чином ви будете себе почувати, повністю занурившись у справи. Якщо ви не націлені на роботу, краще прочитайте книгу або відвідайте старих друзів. Лев. Сьогодні щось нагадає вам про минуле і про те, яким ви були кілька років тому. Це нагадування підкаже вам досить несподіване рішення для проблеми, яка вас займає сьогодні. Діва. Сьогодні сенс буде лише від зусиль творчого характеру. Так що, якщо вам подобається читати нотації і займатися іншою подібного роду діяльністю, цей день задоволення вам не принесе. Терези. Озирніться навколо, пошукайте в навколишньому світі натхнення, можливо, у вас з'являться нові ідеї. Скорпіон. Сьогодні вам ні в якому разі не слід вірити словам, вірити можна лише вчинкам. Друзі та близькі готові прийти вам на допомогу. Стрілець. Сьогодні ви можете опинитися занадто злопам'ятними. Слід врахувати, що це терплять в першу чергу ваші власні нерви. Козиріг. Сьогодні вам краще не починати нових справ. Максимум, чим можна зайняти руки, голову краще залишити в спокій – це домашні клопоти. Водолій. Якщо вам сьогодні пощастить, то одне з ваших знайомств перетвориться на справжню дружбу. Так що ловіть удачу за хвіст і навіть не думайте про те, щоб відкласти нові зустрічі на завтра. Риби. Навколишні сьогодні до вас не занадто прихильні, виною ж цьому може стати вираз вашого обличчя. Постарайтесь не дати своїм істинним почуттям відбитися на ньому. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!